стало відомо про новий пакет допомоги для України, який готує Білий Дім. Про це повідомляє видання «Політико», посилаючись на американських чиновників. Один із джерел розповів, що до цього пакету увійдуть далекобійні ракети «Атмс», обладнані касетними субоєприпасами. Додатково до цього, в пакеті будуть знаходитися 155-міліметрові снаряди для гаубиць, а також реактивні снаряди ЖМЛРС для системи «Хімас». Касетна бойова частина ракети включає в себе субоєприпаси М-74А ПАМ, антипіхотний. Наразі Сполучені Штати готують нову військову допомогу Україні, обсяг якої може скласти до 400 мільйонів доларів. Це є першим кроком такого роду за останні 4 місяці, оскільки питання виділення додаткових коштів для України було заблоковано лідерами республіканців у Конгресі. Чиновники, які надали цю інформацію анонімно, повідомили, що офіційне оголошення очікується у вівторок. Один із них зазначив, що фінансування цього пакету здійснюється за рахунок кредитів, що були повернені Пентагоном за недавні закупівлі. Адміністрація президента Джо Байдена розглядає можливість залучення приблизно 200 мільйонів доларів фінансування армії США для надання негайної підтримки Україні. Повідомляється, що ці гроші можуть бути використані для оплати критично важливої зброї, боєприпасів та іншого військового обладнання. Варто згадати, що українські збройні сили вже використовували ракети «Атмс» на полі бою. Перше офіційне використання «Атмс» у ході російсько-української війни підтвердилося 17 жовтня під час операції «Dragonfly» сил спеціальних операцій. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.